3 роки без Виджія Кашка. Ветеран національного руху Виджія Кашка – легенда кримсько-татарського народу. Вона лише виглядала тендітною. Ті, хто добре знав її, знав, яка вона була сміливою та сильною духом. Боротьба за народ була у неї в крові. Виджія Кашка народилась в Криму, але 3 рази була депортована з батьківщини. На всіх мітингах та акціях вона завжди була у першому ряду. Після окупації Криму не пропускала жодного судилища над кримськими татарами. Вона померла у віці 82 роки в кареті швидкої допомоги через дії окупаційних силовиків. В той день на неї Бекіра Дігірмінджі, Казіма Аметова, Асана Чапуха та Руслана Трубача окупанти влаштували облаву. Тоді чоловіків звинуватили у нібито вимаганні грошей у громадянина Туреччини. Однак кримські татари намагалися допомогти родині Виджія Кашка повернути вкрадені цим громадянином гроші. Виджія Кашка до останніх хвилин свого життя боролася за права кримських татар та за вільне життя народу на рідній землі. Не бійтеся ніхто. Люди бояться, але не треба. Ми не будемо боятися заради нашої батьківщини. Ми не захопили іншу батьківщину. Це вони нахабно захопили нашу. Ми живемо на нашій рідній землі. Нехай бояться ті, хто без дозволу сюди прийшов, та нехай бояться ті, хто вивозить наших хлопців звідси та судить їх.